Хмельничанин Сергій Шевчук згадує, вихід українців на Майдан у 2013 році був неминучим. Я побачив, що побили студентів, а до цього я чітко розумів, що режим Януковича – це маріонетковий режим, то що відбувається зрада на найвищому рівні. Юрій Панчук – учасник Революції Гідності, був поранений на вулиці Інститутській під час лютневих подій. Я побачив, як люди можуть боронити не лише щось своє особисто, а коли люди стоять за загальне. Коли вони побачили, як побили студентів на Майдані, коли вони побачили потім перші смерті на Майдані, кожен раз для людей це був поштовх. Поштовх змінити самому себе і змінити країну. Олександр Климчук під час Революції Гідності був координатором самооборони Майдану. Каже, після цих подій суспільство змінилось, але є над чим працювати. Але ще в них в голові сидить совок, ота совкова пострадянська ментальність, яку треба себе витравити. От тоді ми нарешті можемо жити в нормальній державі. В перших рядах на покладання квітів – чиновники, яких участь у Революції Гідності привела до влади. Серед них – комендант Хмельницького майдану Юрій Смаль, який вже другу каденцію є депутатом обласної ради. Згадує, тоді рішення його і однопартійців вийти на Майдан було одностайним. Але було сумніво, чи підтримують люди, чи люди дійсно так переймаються цим, що відбувається і відбувалося в державі, як ми. Насправді, ми виявилися праві. Люди підтримали, це було відчутно по першій ночі, коли ми там море, морочна така ніч була, сніг, дощ ішов. Ми відбули там, молодь розбила намети, поставили, ночували в наметах і почали тоді підходити люди. Ще один з учасників Революції Гідності, який тепер при владі, голова гуманітарної комісії обласної ради Віктор Бурлик. Каже, тоді разом з побратимами вийшов на Майдан проти режиму тодішньої влади. Якраз і ці побратими, люди, які своє життя поклали за Україну, вони якраз її надихають, тому що не можна цю боротьбу, яку вони вершили, яку ми з ними разом проходили, просто так залишити. Можна гратися в популізм, можна розказувати про якісь гарні слова, розказувати, як воно має все бути, але ніякі інопланетяни не спустяться в Хмельницький, не зроблять ту роботу, потрібно самим це робити. Квіти на вшанування пам'яті поклали до пам'ятника Героям Небесної Сотні та до стели пам'яті на Майдані Незалежності. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.